Мешканці селища міського типу Ясіня на Рахівщині натішитися не можуть своїм головою. Кажуть, що Едуард Федорович Зелінський справді на своєму місці. Адже він чудовий організатор та мудрий керівник, який дуже наполегливий у своїх творчих планах та їх реалізації. Вміє зацікавити людей та спрямувати їхні зусилля у потрібному напрямку. Едуард Федорович уважний та чуйний до навколишніх. Вміє вислухати і, найголовніше, має бажання зрозуміти інших, дати мудру пораду і допомогти ділом. За його плечима чималий досвід на керівних посадах. У свій час він очолював місцеве лісомисливське господарство. Згодом Рахівську райдержадміністрацію. Неодноразово обирався депутатом районної ради і наразі знову представляє інтереси громадян у цьому органі місцевої влади. Всі оточуючі дивуються багатогранності інтересів очільника. Адже крім основної роботи, він голова Закарпатської обласної громадської організації «Гуцульська столиця», ініціатор проведення фестивалів «Велика гуцульська коляда» та «Довбушева юшка», видання кількох книжок про народні традиції гуцулів Закарпаття. Багато добра робить Едуард Федорович для людей, і вони віддячують йому щирою любов'ю та повагою. Учора на його життєвому календарі засяяв золотий ювілей. Від усього серця вітають його нині селищна рада, члени виконкому та депутати. Колеги зичать, щоб усе хороше, зроблене ним з душею, поверталося сторицею. А наступний рік став для ювіляра плідним на значимі події та приємні несподіванки. Подальших успіхів вам, Едуарде Федоровичу! Безмежної енергії і наснаги у всіх починаннях та звершеннях на благо рідного краю. Родинного тепла, миру і достатку. Будьте здорові та щасливі. І нехай в житті вас завжди супроводжують віра, надія та любов на многії і благії літа. Зважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження, є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження. Є у кожного. А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, тости, тости. Хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня. Скрипко грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову. Вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб століт тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб століт тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, тости, тости. Хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня. Скрипко грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову. Вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Гей! Hey!